Добрий вечір. В ефірі «Час новини Львів». В студії працює Зоряна Дичак. Про найактуальніші події дня – далі у випуску. Грають бідні, виграють багаті. Три спроби ліквідувати гральний бізнес в Україні за останні кілька років. Львів без грального бізнесу. Чи справді азартні клуби закрили свої двері, я, Назар Онисько, перевірю особисто. Сканер як укол для контрабандистів. Для вантажних автомобілів встановили систему контролю. Інспектор на екрані бачить у тіньовому зображенні все, що перевозить водій. Промені абсолютно безпечні для людей та харчових продуктів, які можуть бути у вантажівці. Святкова ялинка чи дивакуваті прикраси? Новорічні ідеї 21-го століття конкурують із традиційними атрибутами. Досі шукаєте зелену ялинку? Тенденції вже давно змінились. На що українці навішують гірлянди, я, Анастасія Ярмоловська, вам продемонструю. Маркіян Мальський більше не голова Львівської облдержадміністрації. Президент Володимир Зеленський вирішив звільнити голову Закарпатської і Львівської облдержадміністрації під час засідання Ради розвитку громад та територій. Нагадаємо, що на посаді голови облдержадміністрації Маркіян Мальський працював менш ніж півроку. Наразі на своїй сторінці у соцмережах Маркіян Мальський написав таке. Дорогі друзі, після активного державницького життя на посаді голови ЛОДА повертаюся до адвокатської практики, наукової та дипломатичної діяльності. З командою професіоналів у Києві та Львові, з якими ми встигли спрацюватись, неохоче розставатися. Бажаю вам всеможливих успіхів на благо України. У цих двох областях ми не побачили жодного результату. Тому я хочу подякувати голові Закарпатської обласної державної адміністрації Ігорю Бондаренко. Я просто його не бачу тут. Да, Ігорю, да, ми вам вдячні за роботу і голові Львівської обласної державної адміністрації Маркіяну Мальському. Добре, дякую, Маркіян. Гральний бізнес нелегальний. Згідно постанови Кабміну, у Львові за останні три дні закрили майже 300 азартних клубів. Львів'ян просять повідомляти про випадки, якщо хтось помітить, що клуби із гральними автоматами продовжують працювати у підпіллі. Та чи надовго зачинились двері закладів, які із замовчуванням впливових осіб досі приносили власникам бізнесу шалені прибутки? Без яскравих вивісок та обіцяного джекпоту гральні клуби Львова припинили свою діяльність. Бізнес опломбовано та чи надовго? У 2009 році Верховна Рада України заборонила гральний бізнес, та він продовжив розростатись. Ухвала Львівської міської ради 2019-го теж не припинила функціонування закладів. Та чи подіє цього разу постанова Кабміну? Виявляється, що боротьба із гральним бізнесом триває вже більше як століття. Ще в 1918 році Центральна Рада карала власників гральних ігор за азартний бізнес штрафом в 10 тисяч карбованців. Тоді це була чимала сума. На ці гроші можна було жити 4 роки. Нині ж теж держава мала б отримати пристойний виграш від азартних нелегалів. Штраф від 200 тисяч і майже до мільйона гривень. Звертаємося до громадян надавати будь-яку інформацію про діяльність таких закладів. Ви можете звернутися на лінію 102 або повідомити у будь-який інший зручний для вас спосіб. Правоохоронці будуть реагувати негайно. Ось так виглядає карта Львова, на якій позначено заклади із гральними автоматами. У місті функціонує десяток бізнесменів, які надають азартні послуги. Кожна фірма має від 10 до 50 точок, де у пошуках фарту витрачають гроші горе-гравці. Чи подіяла чергова заборона на львівські заклади, йдемо перевіряти. Закрито. Давай. Обійшовши десяток місць у Сигівському районі, де ще кілька днів тому висіли яскраві вивіски для марнотратів, нині застаємо зачинені двері, стерту рекламу та жодних зовнішніх натяків, що тут пахне грошима і азартом. Хоча подекуди помічаємо зірвані пломби. А це означає, що після візиту поліції і заборони на вхід сюди навідувались свої люди. Пробуємо зв'язатись телефоном із власниками бізнесу, які поза законом. На офіційній сторінці онлайн-сервісу перевірки компанії знаходимо власника Золотого Кубка. Бізнесмен має стосунок до 9 компаній із чималим статутним фондом, як і усі інші гральні заклади, його фірма позиціонує себе як державна лотерея, що дозволено Фемідою. Чи оборонятиметься бізнесмен від наступу на азартний бізнес, отримати відповіді нам так і не вдається. Чоловік відсахується від власного імені та дотичності до бізнесу. Чи маєте ви якесь відношення, власне, до лотереї національної? Ні, не маю.
Тим часом Київський інститут соціології оприлюднює опитування, за висновками якого 56% українців проти функціонування азартних закладів. Ба більше, люди не вірять, що прибутковий і досі неконтрольований бізнес можна ліквідувати. А їх відкриють через півроку. А чому так думаєте? Ну, бачимо, відкриють. Ну, люди, якщо хочуть тратити гроші, вони по-любому десь будуть тратити. Якщо вони йдуть щось інакше. Зроблять нам чергову якусь обгортку, та ми будемо заспокоїмося, але і надалі наші діти та майбутні нації буде знову в тих же закладах. Тим часом щастя усміхається гравцям у боротьбі із нелегальними закладами. За останні 3 дні поліція провела понад 500 обшуків у гральних закладах. Вилучено джекпот у 46 мільйонів гривень. Назар Онисько, Андрій Борисов, «Час новин», 5 канал, Львів. Перед Різдвом ледь не побилися. Попри недосконалість, Львівська обласна рада таки ухвалила стратегію розвитку регіону на період з 21 до 27 року. Задовільною визнали й роботу голови обласної ради. Сутичка біля президії обласної ради ледь не виникла ще під час затвердження порядку денного. Та обійшлося без хуків і навіть без джебів. Все ж Різдво на носі. Пристрасті вгамували і взялися розглядати стратегію розвитку області на період із 21 до 27 року. А там прогалин, хоч лопатою загрібай. Тут і невирішене питання з детінізацією економіки, модернізацією шахт та створенням безпечних умов праці шахтарів, недостатність коштів місцевих бюджетів на оплату праці, екологічні та інші питання. В першу чергу хочу звернути увагу на проблематики зберігання і поводження з твердими відходами на сьогоднішній день, і далі проблема не вирішена. Хочу також звернути проблему транспорту, транспортного сполучення, залученням галузі загального користування транспорту. Ми бачимо, скільки сьогодні проблем є з приміськими і міжміськими транспортними сполученнями. Також не реалізовано концесійні інфраструктурні проекти. Мова йде про дорогу Львів, Краковець. До плану заходів з реалізації проекту стратегії поки що на 2021-2023 роки відібрано 336 пропозицій на загальну суму 71 мільярд гривень. Але забули про розвиток села і культури. Та й звідки брати задекларовані гроші – теж загадка від Сфінкса. Бо в бюджеті величезна дірка вже цього року. Немає навіть на освіту, медицину і будівництво та ремонт доріг. Чим Львівщина ще не так давно могла хизуватися на всю країну. А з залученням інвесторів теж гиба. Гірські території, шахтарський регіон, який ми розуміємо, рано чи пізно потрібно буде велику кількість працівників. Ті речі враховані, що власне туди, де є зараз, вибачте, депресивні території, або території, які не мають достатньо економічного розвитку, туди потрібно скеровувати інвестиції. Чи піде інвестор на це, я не можу обрахувати. Та попри недосконалість стратегії, обласні обранці таки проголосували за неї, як і визнали потім задовільною роботу голови обласної ради. Хоча й до його діяльності було чимало зауважень. Найбільшим недоліком Олександр Ганущин назвав те, що обласна рада була не готовою до можливих наслідків медичної реформи. У нас було замало комунікації між собою, відбулася зміна керівництва обласної адміністрації і ціла низка питань, які обіцяли дещо краще майбутнє лікарням 3-го рівня, на жаль, підвисли. Гадаю, що з 1 квітня ми це всі відчуємо, незважаючи на близькість виборів, які будуть в жовтні місяці. Задовільною роботу голови обласної ради визнали 53 депутати. Андрій Сиротяк, «Час новин», 5 канал, Львів. Чорноволу було б 82. Сьогодні у Львові вшановують пам'ять про лідера Народного руху України. В'ячеслав Чорновіл народився на Черкащині. Все своє життя він боровся за свободу української держави. Саме Чорновіл разом з однодумцями започаткував національно-визвольний рух в Україні. Саме він був ініціатором декларації про державний суверенітет. Навіть кілька років був очільником Львівської обласної ради. І ще чимало міг би зробити для незалежної України. Але його життя трагічно обірвалося у 61 рік. Чорновіл загинув у автокатастрофі, правдиві обставини якої так і не з'ясували. Та його ім'я назавжди закарбувалося в історії нашої держави.
В'ячеслав Чорновіл був би сьогодні в рядах тих, хто стоїть за українські інтереси, в рядах тих, хто вірить в нашу мову, хто вірить в нашу церкву, хто стоїть на сторожі українського війська. Я переконаний, що Чорновіл сьогодні би закликав до єдності і протистояння російському агресору. Згадую його слова, які я почула, коли він балотувався до ще Верховної Ради УРСР. Якби кожен поприбирав тільки навколо себе, якою чистою була би Україна. Якби кожен робив свою українську справу добре, то якою би успішною була українська держава. Сканер для вантажних автомобілів і тепер почали використовувати на пункті пропуску Корчова-Краковець. Що везуть і скільки? Все це просвічуватиме сучасна установка. Чи буде від цього менше контрабанди? Олена Кордова вивчала тему. Рентгенівські промені просвічують металеві стінки вантажівки, і інспектор на екрані бачить усе, що перевозить водій. Ці промені абсолютно безпечні для людей і харчових продуктів, які можуть бути всередині. Триває таке сканування приблизно 15 хвилин. Це наразі єдине таке обладнання на митницях Львівської області. Вантажівка, яку оглядають інспектори на відео, потрапила на сканер. Серед вживаного одягу, який перевозили через кордон, пристрій зафіксував незазначений посуд. Аби ретельно обстежити машину та знайти в купі речей добре заховані коробки, митники витратили б кілька годин. Сканер впорався за чверть години. Це не тільки питання пришвидшення, це питання і меншого суб'єктивізму. Ви розумієте, що людина може побачити або не побачити якусь проблему. Сканер, він працює, як бездушний автомат, показує все. Ми сподіваємося, що близько до 100 вантажівок в день ми хотіли б сканувати. Всі електронні дані з приладу автоматично потрапляють до центрального апарату Держмитслужби. Дивимося, чи цей товар буде відповідати, чи не буде відповідати тій картинці, яку ми побачимо під час сканеру. Залишаючої радіації тут немає. Перший із 4 митних сканерів, які закупили за польські кредитні кошти, вже працює на Закарпатті. На Львівщині обладнання встановили на пункті пропуску Корчова-Краковець. Технічні тестування відбулися також на пунктах Раваруська та Шегині. Раніше прем'єр анонсував, що в країні запрацюють 7 сканерів вантажного транспорту. Таке обладнання може збільшити кількість вантажівок, які перетинають кордон за добу у кілька разів, як, до прикладу, у Польщі. Йдеться про те, щоб і товари, і люди безперешкодно та швидко перетинали кордон. І тому будь-яке вкладання фінансів, будь-яке будівництво на пунктах пропуску, зокрема на Краковці, важливе для нас. Нагадаю, що Польща надала кредит Україні на облаштування прикордонних пунктів. 25 мільйонів євро скерували на Львівщину. Зокрема, на реконструкцію Шегині передбачили більше половини цих грошей. У жовтні ДБР розпочало розслідування закупівлі 4 сканерів, жоден з яких не ввели в експлуатацію. Працівників Держмитслужби підозрюють у неправомірній витраті бюджетних коштів. Сотні мільйонів гривень на скануючі системи – це ж не просто кошти, які абстрактні. Це кошти нас з вами, як платників податків, які були заморожені, які були взяті з державного бюджету для того, аби купити це обладнання. І, звичайно, якщо воно куплене, воно має працювати, воно має перевіряти ці, умовно кажучи, 100 вантажівок в день, воно має шукати там контрабанду або, принаймні, відлякувати контрабандистів. Якщо воно не працює, це означає, що ми з вами просто закопали його в землю. На пункті Краковець сканер повноцінно відпрацював уже добу. Чи справді дороге обладнання допоможе зменшити черги на Галицькій митниці і пришвидшити контроль, помітно буде не раніше, ніж за кілька тижнів. Тоді й стане зрозуміло, чи варто їх встановлювати на інших пропускних пунктах. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів. Які новорічні свята без ялинки? Від 300 гривень цьогоріч коштує живе деревце на львівських ялинкових ринках. Втім, сучасні українці запевняють, що 21 століття – час креативних ідей, а тому головною ялинкою можуть бути будь-які речі нашого побуту. Головне – цікаво оформити, здивувати гостей і забезпечити гарний настрій. Нарешті вирує аромат хвої на кожному ринку. Великі, малі, пухнасті і тонкі, штучні і справжні. Молода сосна. Вони ніколи не обсипаються. Смиряки обсипаються, а з сосни не обсипаються і не тримаються до всіх свят, до кінця. Хіба можуть чуть-чуть вони всохнути гілочки, але так загалом вони в кімнаті дуже гарно пахнуть. От тільки снігу немає, скаржаться продавці. А нема новорічного настрою, не буде і ажіотажу серед покупців. Торгівлі взагалі в даний час взагалі ніякої нема. Іде дощ і це святкової такої настрою нема.
і люди не купляють в даний момент ялинки. Ціни бюджетні і такі, що за ціну ялинки можна накрити новорічний стіл. Але на що не підеш заради свята? Від 100 є там до 40, ну різні. Залежить, як яка ялинка, зріст, вигляд. Не дорогі, 150, 70, 50, залежить, яка ялинка. 350, 400, 500, 200. Залежно від ціни, від висоти і пишності ялинки. Та все це – товар для тих, хто асоціює Новий рік із традиціями. А ті, хто женуться за модними тенденціями, пропонують ламати стереотипи. Черевички, м'ячі, пляшки, речі побуту – лише б ваша фантазія. Тож беремось і ми майструвати свою новорічну красуню. Без жодних витрат. А якщо ви удома маєте велику бібліотеку, зробіть ось такий святковий атрибут на новорічні свята. А щоб красуня виглядала по-справжньому святково, прикрасьте її новорічними гірляндами або ж іграшками. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Лопаченко, час новин, п'ятий канал Львів. Дякую за довіру і що цей час провели разом із нами. На все добре, побачимось.